У Кропивницькому усіх охочих безкоштовно навчають мови жестів. На заняттях можна опанувати базові знання та навички, щоб у різних ситуаціях порозумітися та допомогти людям з вадами слуху. Викладачі запевняють, жестову мову легко опанувати. До того ж, вона розвиває пам'ять. На занятті побували і наші кореспонденти. Сигнал повітряної тривоги. Потрібно пройти в укриття. Так, на безкоштовних заняттях з вивчення жестової мови у Кропивницькому навчають базовим словам та фразам. За викладачку тут Оксана Горбенко. Жестовій мові її навчила нечуюча мама. Сама мотивація для чуючої людини, щоб вивчити жестову мову, це, по-перше, це прикольно. Коли ти знаєш, це дуже круто, щось новеньке, ти можеш не тільки сказати, а ще й показати. І це також розвиває і моторику рук, в принципі, те, що ми вимагаємо від дітей. Так? І це круто, коли ти можеш допомогти нечуючій людині в чомусь, тому що вони також не можуть почути, да, там, сигнал повітряної тривоги. А якщо ти можеш знати якусь базу, ти бачиш нечуючу людину, вона не реагує, ти можеш допомогти. Серед охочих опанувати жестову мову і держпрацівники, і волонтери, і студенти. Для моєї роботи майбутньої це може не знадобитися, і так як я планую працювати ветеринарним. Але все одно можливо, коли зустріну людину, яка не зможе зі мною говорити так, як я з нею говорю, і буде дуже зручно розмовляти жестовою мовою. Найпоширеніше питання від чуючих людей на заняттях – якою мовою послуговуються нині нечуючі люди? Після того, як, звичайно, повномасштабне вторгнення Росії до нас, вони створили чати. В телеграм-каналах вони почали так прямо всім казати, треба змінюватися, тому що ми звикли ще з Радянського Союзу знати саме цю мову, саме ці жести, да, але російською. Навіть коли людина начебто говорить українською, але вона думає російськими жестами, і вона каже, да, вони зараз займаються, вони вигадують якесь там слово, да, там цікаве, я вже сьогодні казала, що цікаво, вони показують цікаво, як інтересно, тобто буква І російська. І зараз в них там перемови, а давайте покажемо так чи так, як буде краще, як буде читатися. І вони це все змінюють, тому що ми повинні змінюватися 100%. Опанувати базову жестову мову можна за місяць, запевняє Оксана. І ці знання обов'язково стануть у нагоді, адже допоможуть легше порозумітися з нечуючими людьми. З вірою в перемогу з Кропивницького, Олена Брінза, Володимир Чернишов, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».